Технології з кожним днем все більше проникають у наше життя. З їх допомогою ми спілкуємось, вчимося, працюємо та навіть розважаємося. Однак численні гаджети призначені перш за все, щоб економити час і полегшити комунікацію між людьми, часто мають цілком протилежний ефект. У людей нерідко виникає інтернет-залежність, яка впливає не тільки на психологічний стан здоров'я людини, але й на його фізичне здоров'я. На ранніх стадіях вирішити проблему можна практично безболісно, але найчастіше близькі людини, яка страждає від такої залежності, занадто пізно її помічають. Зараз майже не знайти людину, яка б час від часу не заходила в простори всесвітньої павутини. За словами психологів, найбільше затягують соціальні мережі. Саме тут користувачі гаджетів можуть сидіти годинами, інколи втрачаючи відчуття плину часу. Зараз дуже багато залежних від соціальних сітей, і так воно дійсно є. Один написав, другий поділився, п'ятий, десятий. І це масовий такий, як психоз. Всі діляться, всі думають щось, і точніше, вже не думають, а просто поділились, тому що там хтось сказав. Потім хтось знайшов другу версію, все-таки воно не так печально, поділились. Я думаю, наскільки людина зайнята. Наприклад, я зараз в декреті, і я маю багато часу, щоб проводити час саме в соцмережі. Коли зайнята дитиною, то я часу не маю. Тобто люди, мені здається, по мірі своєї зайнятості. Хтось працює в цій сфері, то, звісно, там багато проводить час. Комусь подобається, чим подобається, тим той займається. Мені подобається з мережами, вони сидять. Є час, значить, можливість є така. А в мене, коли є можливість, чуть-чуть сижу, немає, і я не сижу. Оскільки наше життя неможливе без комунікації, багатьом доводиться працювати та постійно бути на зв'язку, спілкуючись з людьми онлайн. Проте часто це перетворюється на звичку, яка вже не пов'язана з роботою. І ось тоді виникає залежність. Ну так, ми багато часу проводимо в інтернеті, в соціальних мережах, але справа в тому, що це така якби потреба часу. Ми, може, і не хотіли цього, але десь якесь спілкування, якісь є друзі, з кимось ти переписуєшся, якусь інформацію ти шукаєш. Ну, в нормі це б не мало затягувати, якийсь час ти цьому приділяєш, але, в принципі, займаєшся своїми справами, робочими чи домашніми. Проблема тоді, коли людина не може чи без телефона, так, чи без комп'ютера зовсім обійтися. Залежність від інтернету нерідко призводить до емоційного стомлення. Якщо тривалий час перебувати в мережі, то погіршується пам'ять, мозок втрачає здатність до аналітичного аналізу, підвищується дратівливість, знижується працездатність, психіка стає нестійкою, можна навіть втратити навички реального спілкування. Особливо негативно це може відображатися на дітях. А саме молоде покоління, за статистикою, найбільше часу проводить в гаджетах. Я люблю сидіти, і коли кажуть іти спати, я беру з собою планшет і дивлюсь які відео про слайми. Ну, я інколи можу сидіти так в інтернеті, не дуже часто, і можуть на мене не кричати. Люблю дивитися там, де багато про кішок, про тварин, про Леді Діану. Я люблю сидіти в інстаграмі, та ще я полюбляю дивитись відео, як зробити щось своїми руками. Ну, я зроблю уроки, чуть-чуть посижу перед уроками, чуть-чуть посижу. Я люблю сидіти в інтернеті, дуже много грати ігор. Граю часто, коли я зроблю уроки. Люблю робити там презентації сам, щось створити, якісь сам програми люблю. Щось таке, щось нове там дізнаватися. Якщо у дитини з'являються перші симптоми інтернет-залежності, треба якнайшвидше бити на сполох, кажуть психологи. Адже дитина може шукати в інтернеті те, чого не може отримати в реальному житті. Проблема виникає тоді, коли дитина ховається від живого спілкування, від спілкування з батьками, з друзями, саме от в цьому телефоні. Якщо це десь так в межах норми, ну це потреба часу. Нема скільки. Да? Хтось каже, 45 хвилин достатньо в день, хтось каже, 2 години, але там чергувати і так далі. Річ не в тім, в когось і робота пов'язана з тим, що він сидить в інтернеті, і це робочий момент. Можна собі зробити таку настанову, що я сьогодні не буду заглядати там в мережі, Фейсбук чи в Інстаграм, чи хто де там знаходиться, і я проведу день в такому реальному світі. Якщо це тобі не важко, ну і добре. Щоб убезпечити дитину від такої залежності, варто більше часу та уваги приділяти своїм чадам, радять психологи, і тоді з віртуального дитина швидко буде переключатися на реальне життя.
Інтернет на 50% користь, на 50% шкода, тому що діти не розуміють і не контролюють свій час проведення в інтернеті. Коли дитина навчається в інтернеті, це добре, а коли просто залипає на якісь стрілялки у них, у хлопців, да? Це не дуже добре. А взагалі проблема ця іде з сім'ї. Не з школи, а лише з сім'ї, бо діти, мама, щоб свою дитину заспокоїти, в 3 роки, в 2 роки дає телефон з мультиками, це перший крок. Далі телефони, планшети у діточок прописуються замість книжечки, замість казочки. І мама спокійна, дитина спокійна, начебто. От і все. За словами педагогів, щоб знайти потрібну інформацію, півгодини в інтернет-мережі для дитини цілком достатньо. Коли безцільно дитина блукає в соцмережах чи просто на просторах інтернету безцільно, то пролітають година, друга, третя, десята. А коли є ціль і ти знаходиш якусь певну інформацію, 25 хвилин вистачає повністю. Втім, не варто вважати себе інтернетозалежним, якщо часу в інтернеті ви проводите більш ніж півгодини. Головне, щоб цей час був корисним та продуктивним і жодним чином не відображався на самопочутті. В гаджетах я не проводжу досить багато часу, майже взагалі не проводжу. Ну, якщо потрібно щось дізнатися з наукової літератури або для уроків. Так, і якщо я бачу по собі, що я засиджуюся в соціальних мережах, то я їх просто видаляю і проводжу певний відрізок часу без них, щоб провірити, щоб не прив'язатися до них. Я не вважаю себе залежною і навіть проходила тести по залежності, я незалежна. Я можу проводити багато, можу годинами сидіти в інтернеті саме для навчання, там психологія, наука, будь-що. А соціальні мережі і взагалі мережі, як там дивитися фільми, серіали, ні. Щоб не допустити інтернет-залежність, психологи радять батькам більше спілкуватись з дитиною, водити її до гуртків або ж заміняти планшет чи смартфон книжками. Треба цікавитись, де вони, на яких вони сайтах, чи це гра, чи це переписка, чи це якийсь такий безперервний потік інформації, який вони шукають. Від того, що дитина шукає, може бути зрозуміло, чим вона цікавиться. Та? І може тоді цю інформацію дати поза, так, електронних засобів. Є книги, є якісь спілкування, є якісь майстер-класи. В будь-якому випадку живе спілкування та реальне життя набагато краще віртуального. Завдання батьків – зробити його максимально насиченим.